Людоньки, всім привіт! Така сувора реальність сучасних автомобілів, що навіть маючи рівні руки, досвід і необхідний інструмент, а найголовніше це бажання, проводити заміну якихось навіть розхідних матеріалів в своєму автомобілі, ви не можете цього зробити правильно без наявності засобів електронної діагностики. Тому сьогодні у відео я хочу продемонструвати 6 вузлів, в яких ви можете щось змінити або замінити. І для цього вам знадобляться оці обіді-адаптери і правильний софт для того, щоб проводити ці процедури без необхідності відвідувати станції технічного обслуговування. Поглиблений огляд кожного адаптера, кожного програмного забезпечення, про які я буду говорити сьогодні в відео, я вже робив у себе на каналі, тому посилання на ці відеоогляди ви можете знайти в блоці опису під цим відео. Там ви також знайдете посилання на магазин, де ви ці адаптери можете придбати, і промокод на знижку, який дозволить суттєво заощадити при купівлі обіді-адаптерів, деякі з них коштують доволі немаленьких коштів, і заощаджені кошти ви можете направити як в свій автомобіль, банально заправивши його, або відправити донатом на Збройні Сили України. До речі, так само внизу під відео ви знайдете посилання на банку, завдяки якій ми збираємо 250 тисяч гривень на автомобіль для розвідників 4-го танкового батальйону. Тому ви можете долучитись і таким чином допомогти пришвидшити перемогу нашу. Поїхали розбиратися з електронною діагностикою і як вона може допомогти щось замінити в автомобілях групи ВАГ. Серед піддослідних у нас буде автомобіль Volkswagen Golf 7 2017 року. Це 1.6 турбодизель з механічною коробкою передач і отакий набір засобів діагностичних. Тут може бути як планшет, так і телефон з операційною системою Android. І тут на вибір, на ваш, що вам більше сподобається по бюджету і по функціям, які ви побачите, це різного роду сканери. Універсальні ELM327 Wirecard, на цьому чіпі він побудований, або більш такий потужний, швидший, сучасніший, це V-Gate iCar, який на андроїді працює набагато стабільніше. Ці адаптери використовуються для не тільки якогось окремого софту свого, якби вони універсальні, можна використовувати там і з VAG DPF, і з тією самою програмою додатком Каріста, і ще з великою кількістю різних адаптерів. Тобто, ну, вони універсальні, вони більш дешеві. Далі, у нас є SyncDiag, тобто це діагностичний сканер, він є мультимарочним, він підходить для більшої кількості автомобілів, які присутні на нашому ринку. Він дозволяє їх діагностувати, скидати помилки, дивитися різного роду параметри, ну і, звісно, проводити сервісні функції і до налаштування автомобілів. Ця штукенція потужна і, до речі, не дешева, але найголовніше її, що вона підключається до більшості автомобілів, ну і, звісно, ВАГ у нас тут також в пріоритеті. Ну і мій, мабуть, топ, тобто це адаптер, який практично може замінити дилерське обладнання, яке в нас частіше за все знають, як VCDS або його піратську версію Vice Діагност, це адаптер OBD-11. Штукенція реально дуже потужна і за свої кошти дозволяє робити прям такі дива з автомобілями групи ВАГ. Поїхали, почнемо з першої процедури. І перша процедура, з якої ми почнемо, це заміна акумуляторної батареї. Багатьом здається, що тут немає абсолютно нічого складного. Відкрутив там клеми, ключик на 10, ключик на 13 відключив, відкрутив затискач, який тримає акумуляторну батарею, поставив нову, прикрутив все назад і катаєшся собі. Але ні. Нещодавно у мене на каналі було відео про акумуляторні батареї, посилання на нього я також залишу внизу, перегляньте детально. Там я розповідав, що в сучасних автомобілях, якщо ви замінили виробника чи тип акумулятора, який встановили під капот свого автомобіля, не такий, який стояв до цього, дуже важливо прописати новий акумулятор в мізках вашого автомобіля. Тому йдемо всередину прописувати. Почнемо ми зі сканера мультимарочного SYNCAR. Ставимо OBD-адаптер на своє місце. Він зазвичай знаходиться отут під торпедо. Оп, і підключився. Вмикаємо запалювання, підключаємось до сканера. По суті, принцип такий самий на всій діагностиці. Вставили адаптер, законектили його з телефоном чи планшетом і пішли шукати наш автомобіль. Нам потрібно вибрати бренд, тобто це може бути Volkswagen, Skoda, Audi, Seat. Без різниці, можна Volkswagen-овським додатком також сам, так само робити налаштування і на Шкоді, і на Сіаті тому самому. Адаптер підключається зараз до автомобіля, чекаємо, поки все законектиться, і ми зможемо все робити. І тут у нас відкривається вікно, в якому ми можемо, ну, робити там сканування і так далі. Нам потрібно вибрати якусь систему, System Selection. Нам тут потрібен 19-й блок, заходимо в нього. І тут шукаємо параметр Adaptation, тобто адаптації.
От можна навіть одразу, не шукаючи Battery Adaptation, вибрати пункт і заходимо всередину. І як бачите, тут є величезна кількість різного роду налаштувань. Що нам тут треба змінити? Якщо ми змінили ємність батарейки, тобто кількість ампер-годин, яку вона має, нам треба зайти і прописати прямо циферками, яка ємність нашої батарейки, натиснути ОК. Якщо ми змінили тип акумуляторної батареї, то тут ми можемо вже запрограмовані наперед типи акумуляторних батарей вибрати. EFB+, EFB, AGM, гель, літій-іонні якби батарейки, або звичайні, наприклад, кислотні, як були раніше. Якби вибираємо, натискаємо ОК. Якщо ми змінили виробника, заходимо і вибираємо виробника, або пишемо якби скорочено назви цих виробників. Ну і найголовніше, якщо ми змінили батарейку, наприклад, вперше, от у нас отут іде набір цифр такий, всі одинички. Якщо ми ставимо другу батарейку, то нам в кінці останню одиничку потрібно замінити на двієчку. Тобто ми заходимо, обираємо і вводимо, скільки тут одиничок у нас стоїть, треба порахувати їх, а в кінці ставимо двієчку. І натискаємо потім ОК, а тут натискаємо клавішу Save. Нові параметри акумулятора збережуться, і після цього автомобіль почне правильно його заряджати, контролювати температуру, рівень заряду, щоб не вбити його. Це що стосується SyncDiag і SyncCar діагностики. Виходимо звідси, в принципі, ми все зробили. Наступним у нас буде додаточок Каріста. Підключаємося до адаптера, який вже там стоїть в обіді-роз'ємі. І на головному екрані, після того, як просканується автомобіль, у нас є пункт сервіс. Заходимо сюди. Тут ми в переліку всіх робіт, які можемо проводити, шукаємо Battery Registration. І те ж саме, як бачите, в принципі, що й було в попередньому типі діагностики. Вибрати ємність акумуляторної батареї, щоправда, тут дещо зручніше, плюс-мінус, або такий повзуночок тягаємо. Тип технології обираємо, їх тут трішки менше. Ті, що найчастіше використовуються, виробника батарейки також прописуємо вручну. І в кінці, о, тут набагато зручніше, навіть можна там одиничку замінити на двієчку. Натискаємо ОК, натискаємо тут Save, і параметр нового акумулятора зберігається. Далі автомобіль почне заряджати його знову ж таки правильно. Наступний у нас іде OBD-11. OBD-11, до речі, сьогодні навіть з'явився офіційно в продажу в Україні. Ви його можете придбати собі, користуватися доволі швидко. За декілька днів він до вас приїде. І що найголовніше, дещо вигідніше, ніж це було раніше за кордоном. Підключаємося до нашого адаптера OBD-11. Тут обираємо тип автомобіля. Щось він трішки неправильно вибраний у нас. У нас Golf, нехай буде Sportwagen. Тип кузова варіант. Окей, це в нас перше підключення до даного автомобіля. Потім все буде окей, він автоматично вже буде заходити. От такий у нас екранчик відкривається після того, як ми це все завантажили. Знову ж таки шукаємо 19-й блок. Тут він називається вже по-правильному Gateway, не так як в SyncCar. Шукаємо тепер, що нам потрібно. Адаптація, будь ласка. І тут ми шукаємо Battery Adaptation. Як бачите, логіка реально дуже і дуже схожа, що ви будете VCDS використовувати, що SyncCar SyncDiag, що OBD-11. Єдина різниця тільки це в програмах сторонніх, таких як Каріста. Там все дещо зручніше. І знову ж таки, як бачите, нічого особливо не відрізняється. Вводимо ємність батарейки, вводимо виробника батарейки, вводимо номер батарейки порядковий, там рахуємо скільки одиничок, і обираємо тип батарейки, яку ми встановлюємо, якщо переходимо з одної технології на іншу. Після того, як тут все вибрали, натискаємо зелененьку, в нас все зберігається, далі можемо виходити, якби все готово, акумулятор готовий до роботи. Наступна сервісна робота. Знаю, багато хто замінює самостійно паливний фільтр дизельний, і в цьому немає абсолютно ніякої проблеми. Але дуже важливо, як я говорив, що правильно це робити, після заміни фільтра не запускати двигун, не прокачавши систему, тому що навіть якщо ви долєте туди дизельного пального, фільтр наповнити його повністю, закриєте щільну кришку, там все рівно буде якась частина повітря. Високоточним паливним системам типу Monrail дуже важливо працювати без цього самого повітря, тому в електронних блоках автомобілів групи ВАГ є можливість електронним чином прокачати, викачати це повітря і таким чином не нашкодити паливній системі. Пішли робити це в салон. Почнемо знову ж SyncCar SyncDiag. Підключаємо адаптер в своє гніздо, відкриваємо додаточок, обираємо тут виробника нашого автомобіля, підключаємось до нього, обираємо систему, нам потрібна електроніка двигуна.
Зайшли ми в цей блок, і тут ми шукаємо такий параметр, як Basic Settings. І тут в списку нам потрібен такий параметр, як Test of Transfer Fuel Pump. Натискаємо. Галочку ставимо, зайшли ми сюди в меню, і нам потрібно натиснути клавішу Adjust. Натисли. І чуємо, як позаду, в баку, який встановлено позаду автомобіля, задзищав насос. У автомобілів групи VAG, що Шкода, що Сіат, що Ауді, що Фольксваген, є два насоси. Паливний насос високого тиску, який на двигуні безпосередньо встановлений, і паливний насос електронний, який є підкачуючим, тобто він допоміжний, подає пальне до саме підкапотного простору, і він є електронним. Тому саме цим насосом, його тестом, його запуском ми можемо прогнати паливо по системі паливній, і якщо там є якесь повітря, воно його вижене з фільтра, і це повітря не потрапить в сам двигун. Запускається процедура, звісно, з вимкненим двигуном. Після того, як ми її прокачали, ми можемо сміливо робити перший запуск. Прокачувати необхідно, 30-40 секунд буде абсолютно достатньо, для впевненості почекайте там хвилину. Після того, як пройшов цей час, ми натискаємо клавішу «Стоп». Все зупинилося, тут «Not running» і тут «Стоп». Все, виходимо, можемо сміливо запускати тепер автомобіль. Дивимося іншою діагностикою. Підключаємо BD-адаптер, я використаю знову ж таки програмку Каріста, для цього Y-Car адаптер підключаю. Заходимо в саму програмку, знову ж підключаємося до адаптера. І тут ми також заходимо в розділ «Сервіс». В розділі «Сервіс» ми шукаємо такий параметр «Fuel System Prime». Відкрився, є також клавіша «Старт». Натисли. І знову задзищав насос у нас позаду. Тобто, як бачите, процедура виглядає трішки по-іншому. В Карісті зручніше, що заміна акумулятора, що проведення таких функцій. Тобто, воно для більш такого, ну, скажімо так, непрофесійного юзера, звичайного користувача автомобіля. І, ну, якби інтерфейс трішки такий покращений. Але, по суті, все відбувається так само. Насос зараз працює, я заходжу, зупиняю. Тут от навіть є поради, скільки потрібно, що в баку має бути мінімум 1/4 баку і так далі. Немає тільки єдиної клавіші «Стоп». А, воно само зробить скільки треба, потім зупиниться по часу. Тому тут нічого самому натискати не треба. Чекаємо, поки процедура завершиться. Так, процедура закінчилась. Реально десь 1.5-2 хвилини вона зайняла. Ну все, окей. Можемо діагностику цього вузла зробити. В принципі, виходимо, беремо OBD-11 тепер. Вставили адаптер, знову ж таки під'єднуємося до нашого автомобіля, до нашого, точніше, пристрою. Коли підключилися, обираємо блок двигуна. І тут заходимо, шукаємо базові налаштування, тобто, по суті, Basic Settings, як ми робили на SyncDiag, SyncCar. І тут нам в списку або по пошуку потрібно знайти такий параметр, який називається... О, тут у нас є параметр Transfer Fuel Pump. Натискаємо, утримуємо, чекаємо якогось рішення. Цікаво, що зараз відбудеться. OBD-11 я вперше таке роблю. О, також задзищав насос. Чекаємо, по-перше, тут можемо не чекати. Тут є в нас така ручка, яку ми натискаємо. Натискаємо і утримуємо. І все зупинилось, насос також дзищати перестав. Все, в принципі, все готово. Виходимо з цього блоку, закриваємо програму, запускаємо автомобіль. З паливним фільтром, я гадаю, ми розібралися. Тепер все можна запускати і їздити. Наступна робота, яку ви можете проводити самостійно, це заміна гальмівних дисків і гальмівних колодок. Робити ви можете це, звісно ж, окремо. Але якщо ваш автомобіль обладнаний системою електронних гальм стоянкових і електронного ручника з автохолдом, вам обов'язково необхідна буде електронна діагностика, щоб розвести супорта, адже без цього ні колеса не будуть обертатися, хоча, в принципі, ви з ручника зможете зняти. Але щоб розвести мотори, вам потрібно якось подати сигнал на ці самі мотори, і робиться це також за допомогою електронної діагностики. Пішли в автомобіль. Починаємо з SyncDiag. Стандартно, гадаю, ви вже звикли. Нам потрібно знайти систему. Ми заходимо Brake Electronics, тобто електроніка гальм, або ABS буде ще там додатково написано. Робиться це все, звісно ж, з вимкненим запалюванням, щоб був доступ до блоку. Заходимо, і тут нам потрібно знайти такий параметр, як Basic Settings також. Спочатку ми знімаємо автомобіль зі стоянкових гальм, підклавши щось під колеса, щоб він нікуди не покотився. Далі шукаємо в списку параметрів отакий параметр, як Start Lining Change Mode. Натискаємо ОК. І тут натискаємо
клавішу Adjust. Задзищали мотори позаду, тобто вони розведуть колодки тепер по максимуму, щоб була можливість самі колодки замінити, ну і диски замінити. От у нас підтвердження Finished Correctly, тобто тепер ми можемо це все йти там знімати колесо, знімати диск, колодки, ставити нові. Після цього тут можемо натиснути Stop, виходимо звідси, шукаємо такий параметр як End Lining Change Mode. Вибираємо, заходимо сюди. Натискаємо Adjust. Знову задзищали позаду супорта у нас. Чекаємо, поки закінчиться це все. Finish it correctly. Стоп. В принципі, воно, по суті, не потрібне. І все, виходимо далі. Все, можемо користуватися гальмами. Ну і переходимо до наступної програми, якою ми можемо робити цю заміну. Автомобіль на стоянкових гальмах. Наступний у нас додаточок Каріста буде з адаптером Y-Car. Ставимо його туди на своє місце. Заходимо в програму. Підключаємось. Тут в списку знаходимо знову ж таки сервіс. І тут в списку параметрів шукаємо отакий Electronic Parking Brake Service. Натискаємо спочатку Open. А, нам для початку треба зняти з ручника автомобіль. О, тут має бути ввімклене запалювання. Зняти ногу з гальм, не натискати, такі умови. Parking brake is disengaged. Тобто те, що я зробив, зняв з ручника. Yes. Все. Те ж саме, знову ж, повідомлення. Гальма недоступні. І у нас позаду... Оп, дзищать гальма, але не впустив. Так, позаду все розведено. Знову загорілися активні клавіші. Ми можемо щось обирати. Тут succeeded написано, ну, тобто все добре. Все зробили, замінили гальма, поставили там нові колодки або нові диски. Все, підкрутили колесо. Нам потрібно, знову ж таки, звести тепер нам двигуни, які керують колодками. Натискаємо close. Те ж саме, все має бути зібране, запалювання включене і нога не має бути на педалі гальм. Все окей, запускаємо. Дзищать знову позаду супорта моторчики електронних гальм. Затягнулося і програмка. Все готово, можна діагностику зробити, можна вийти і почати користуватися цим. Ставимо гальма в ручному режимі, помилки погасли. Автомобіль я при цьому не запускав, на механіці він стоїть на першій передачі, щоб нікуди не покотився, тобто двигун не потрібно для цього запускати. Де ми беремо OBD-11? Підключились, нам потрібен список блоків, і от він блок Brakes. Заходимо сюди. Тут нам необхідно також базові налаштування. Шукаємо той самий параметр. От у нас їх два підряд іде Start, Lining, Change, Mode. Тут нічого не обирається, чи ні, такі щось обирається. Ну, по суті, затискаємо оцю зелененьку галочку і запускається процес. Слухаємо. А, не запустилось, тому що хтось не зняв зі стоянкових гальм. Пробуємо ще раз. О! Пішло, все працює. Також зачищать моторчики позаду, розводяться колодки. Так, Basic Setting Ended. Можна натиснути Stop після того, як ми замінили... вже воно само стало зелененьким. Як замінили колодки диски, виходимо звідси. Тепер нам потрібен параметр End Lining Change Mode. Затискаємо. Знову зачищать колодки, супорта, точніше, позаду. От, Active функція. Чекаємо. Педалі не натискаємо, двигун не запускаємо. Basic setting ended. Готово. Чекаємо зелененького тут. Все, можна виходити. Натискаємо ручничок, затягуємо. І можна працювати далі. Чомусь тут помилки. А, все погасло після того, як запалювання. Вимкнув. З гальмами все, переходимо далі. Наступний момент – це в нас сажевий фільтр. Якщо ви доїздилися до такого моменту, наприклад, у вас присутні короткі поїздки, ви, можливо, контролюєте цей параметр, або взагалі каталися, нічого не контролювали, і от у вас забився сажевий фільтр, горить лампа на панелі приладів, діагностикою ви зрозуміли, що заповнено сажевий фільтр. Ми можемо його пропалити самостійно. Головне, щоб поруч не було якихось легкозаймистих речей, рідин, які випаровуються і можуть загорітися.
там якоїсь сухої трави, ну і такого необхідного різного. Ви зрозуміли. Коротше, беремо автомобіль на якийсь майданчик, який добре провітрюється, беремо електронну діагностику і підключаємось. Вибираємо нам в системах, оскільки це сажевий фільтр, він також відноситься до двигуна. І оскільки це все-таки важлива і така частково небезпечна функція, її реалізація робиться через зняття захисту. Нам потрібно access permission. І тут вводимо код 27971. Так. Login access. Тобто нам тепер дозволено робити якісь зміни. Заходимо в Basic Settings і шукаємо тут. От є Service Regeneration of Particular Filter While Driving. Тобто це під час їзди. Якщо ви будете це робити під час їзди, вибираєте цей параметр. Якщо на місці, обираємо параметр оцей. Service Regeneration of Particular Filter. Заходимо в цей блок меню, автомобіль у нас має бути запущений, прогрітий, я регенерацію запускати не буду, тому що автомобіль треба прогріти для початку, я поясню, як воно все відбувається, ну і плюс вона часу займе доволі багато. Автомобіль потрібно прогріти, поставити, як я сказав, вже у відповідному місці, у автомобіля має бути не в червоній зоні і не близько до неї пальне в баку, тобто треба заправитись, щоб хоча б там, ну, четверта частина баку була заповнена, одна четверта, якби, і, ну, щоб нам цього пального вистачило на проведення самої регенерації. І після цього ми заходимо в це меню і натискаємо клавішу Adjust. Дивіться, відмінено через те, що двигун не запущений. Для того, щоб її запустити, треба запустити двигун, прогріти його. Потім, якщо у вас механічна коробка передач, у вас система попросить одразу натиснути дві педалі, наприклад, щеплення і гальма, відпустити їх. Потім попросить натиснути газ, до упору відпустити газ, і після цього оберти піднімуться до 1500, замигає значок сажевого фільтру, почнеться регенерація, яка триватиме там 15-20 хвилин. По завершенню оберти впадуть, і в принципі можна вимикати запалювання. В електронній діагностиці при цьому робити, ну, нічого не потрібно, єдине, що ви можете з цього меню вийти і піти подивитися в блоці двигуна, там зайти в параметр Read Data Stream і подивитись температуру, кількість сажі, як воно зменшується в процесі регенерацію. Якщо у вас автоматична коробка передач, то вам потрібно буде там по інструкції, яка знову ж таки з'являється на екрані цього додатку, натиснути спочатку дві педалі, це в нас газ, гальма, відпустити їх, потім окремо натиснути газ. Ну, тобто, по суті, принцип такий самий і регенерація запуститься. По суті, на цьому все, в цьому додатку. Виходимо, пробуємо Карісту. Заходимо у віконце сервіс і тут у нас є пункт меню Diesel Particular Filter Regeneration. Відкриваємо. Тут є інструкція, знову ж таки, зараз я англійською версією користуюсь, якщо ви виберете російську, тут все чітко взагалі буде розписано, те, що я вам пояснював якраз, тобто тут, от дивіться, навіть чому прикольно, Каріста виводить кількість сажі, тобто, в принципі, мені можна було б вже запустити 21,15 грам, на 24 на цьому автомобілі запускається регенерація, але я цього робити не буду, повторюсь, бо автомобіль стоїть, двигун холодний, для цього треба часу доволі таки багато, з півгодинки, я не встигну по-світлому закінчити це відео. Ви зрозуміли. Тобто зайшли, там інструкції почитали, натискаємо клавішу старт. Ви там впевнені? Так, впевнені. І він, ваш двигун не запущений, коротше, сталася помилка, поверніться, запустіть і зробіть те ж саме. Ну, ви зрозуміли. Тобто, якщо все буде окей, він дасть вам далі інструкції, натисніть гальма, натисніть газ і запуститься регенерація. Але, по суті, в Карісті, от, як бачите, все знову ж таки набагато зручніше для звичайної людини. Так, на черзі у нас OBD-11. Заходимо і в нього. В списку блоків нам також потрібен двигун. Сажовий фільтр до двигуна відноситься. Тут ми також починаємо з... Ну, вже тут трішки по-іншому називається безпечний доступ. І нам навіть підказку робить сам OBD-11, що потрібно ввести пароль 27971. Добре. Що скаже далі? Код входу прийнято. Базові налаштування. І шукаємо. Дивіться, тут не помиліться, тому що є Service Regeneration of Particular Filter. І є ще... А тут тільки що зустрів Service Regeneration SOX і NOX. Тобто це трішки різні речі. Нам потрібна сервісна регенерація саме сажевого фільтра. Оцей параметр of particle filter. Якщо в русі Service Regeneration of particle filter while driving. Тому першу обираємо.
на місці, якщо ми це робимо, нікуди не рухаємося. Натискаємо галочку. Зараз нам знову вийде з помилку через те, що двигун не прогрітий і не запущений. Function cancelled, engine not running. Ну, власне, що я і говорив. Отак робиться регенерація, тобто 15-20 хвилин для неї потрібно виділити, прогріти двигун ідеально після якоїсь поїздки, подивились, скільки там сажі, забито чи не забито, і зробили регенерацію. По суті, от в трьох додатках це отак можна робити. Все. І ще одна цікава функція, яку ми можемо робити, ну, самостійно. Тут якби не відноситься вона до заміни чогось. У автомобілів групи VAG є автоматичні доводчики всіх чотирьох вікон. Але от якраз після заміни акумуляторної батареї дуже часто їх потрібно адаптувати. Або, наприклад, там міг згоріти запобіжник, могло щось завадити закрити вікно, і після цього адаптація збивається, і вікно вже не буде отак автоматично від одного такого глибокого натискання закриватись, відкриватись чи, наприклад, закриватись. Воно буде отак потихеньку рухатись на кожне ваше натискання. Так от, щоб повернути автоматичні доводчики знизу доверху або з гори донизу, якби робимо наступні речі. Додатком SyncDiag підключаємось. Тут нам потрібно вибрати систему, System Selection, і ми шукаємо двері. Вони в нас розбиті, оскільки в нас четверо дверей. У нас чотири різних блоки має бути. Один із найголовніших, це в нас іде Drivers Door Electronic. Заходимо в цей блок. Це в нас водійські двері, як ви могли зрозуміти. Чекаємо. Є. Тут нам потрібно, знову ж таки, Basic Settings. Тут нам потрібно знайти такий параметр Adaptation Front Window Driver Side. Adjust. От у нас поїхало вікно самостійно. Вниз і до гори. Так, finish it correctly. І тут ми можемо, до речі, зробити заднє вікно. А, в цьому навіть блоці можна все зробити, тому що іноді буває, треба зайти в водійські двері, треба зайти в двері пасажира в залежності від діагностичного обладнання. Ну, от left rear door electronic, тобто задні ліві двері, можна також і в них окремо в цей блок зайти. Але от можна і з водійського блоку це все зробити, тому що, по суті, блок керування дверима стоїть якраз таки в водійських дверцятах, і він керує всіма вікнами, всіма дверми, замками і так далі. Зробити адаптацію склопідйомників також можна і без наявності діагностичного обладнання, простим таким рухом. Нам потрібно до самого низу потримати клавішу, опустити в самий низ вікно, і потім так само підняти його вгору, не відпускаючи клавіш, аж поки не клапне мотор. Є, відпускаємо. Після цього вони мають почати працювати. Але якщо в системі буде якась помилка, цей спосіб може не запрацювати, і тоді нам знову ж таки треба буде звернутися до електронної діагностики, скинути помилку, і після скидання помилки, от навіть в такому ручному режимі, без адаптації через діагностичне обладнання, ми зможемо повернути роботу доводчиків на вікнах. Але, ну, як бачите, електронікою це робити набагато швидше і простіше, тому що от адаптувати клавішою не у всіх іноді виходить. Що стосується додатку Каріста, то тут, на жаль, немає можливості робити адаптацію доводчиків, але тут є можливість все-таки прочитати коди помилок, скинути їх і після цього в ручному режимі провести налаштування, адаптацію цих самих доводчиків. Тому все-таки мати навіть такий додаток буде корисно, але ручками доведеться трішки попрацювати. Далі OBD-11. Знову обираємо блоки, і тут нам потрібно знайти блок водійських дверцят, driver door. Тут шукаємо знову базові налаштування. І в базових налаштуваннях от у нас тут цілий список, що ми можемо робити. Adapt front window regulator driver side. Натискаємо зелененьку галочку. Все завантажується. Чекаємо. О, почалася адаптація. Трішки довше вона запускалася. Ну, так бачите, тут пише Active. Чекаємо. Все, Basic Settings Ended. І в нас все далі продовжує автоматично працювати з одного натискання до кінця.
Клас. Якщо ви самостійно вирішили замінити помпу, радіатор чи якийсь патрубок в системі охолодження, або інші якісь роботи проводились по системі охолодження двигуна, дуже бажано потім зробити прокачування цієї всієї системи саме електронним чином, тому що в сучасних автомобілях групи ВАК може присутні бути дві або три навіть електронні помпи, окрім, звичайно, яка проводиться механічним чином від колінчатого валу. І дуже важливо запустити цей процес саме електронною діагностикою, щоб ви не їздили з завоздушеною системою і часом там не перегріли собі двигун. Показую, як це зробити. Двигун при цьому має бути працювати, він має бути запущений, має бути відповідний рівень в бачку, і тільки потім ми починаємо роботи з запуску цієї процедури електронним чином. Починаємо з SYNCAR. Нам потрібно зайти в блок двигуна. Вибираємо System Selection, Engine Electronic. Окей. Для того, щоб запустити дану процедуру, нам потрібно зняти захист даних, ввести Access Permission, такий код як 27971. Натискаємо ОК, Login Access. Після того, як ми зняли захист доступу, заходимо в меню Adaptation, Bleed Cooling Circuit. Заходимо всередину, і тут треба Active зробити. Зберігаємо, дивимося на статус обов'язково. Active, Active. Є, виходимо, заходимо далі ми в Basic Settings і тут шукаємо тест. Test of Bleeding Circuit. Те ж саме, що ми в адаптації робили. Натискаємо клавішу Adjust. Бачимо параметр Running, тобто якщо все добре, воно запуститься і все буде працювати, прокачуватись, і тут буде якраз, ну коротше, показуватися будуть нам всі параметри. Чекаємо. Ну і після того, як все закінчиться, тут буде Not Running або Finished світитись. Натискаємо Stop. В принципі, все зупинилося. Не забути, треба зайти знову ж в адаптацію. Bleed Cooling Circuit. І отут поставити Not Activated. Після того, знову ж, як вийшло повітря, впав там рівень рідини, ви долили, якби все зробили, тобто вже більше не виходить. Вимикаємо. І далі можна сміливо кататись. Все, not activated, not activated. Все, добре, ми великі молодці. О, а от в додатку Каріста ми цю процедуру запустити і не можемо. Немає тут такої складної процедури. Хоча дивно, регенерація є, прокачка пального є, адаптація дросельної заслінки є. Недопрацьовано. Можливо, трішки пізніше з'явиться, бо в Карісті дуже часто функціонал оновлюється. Йдемо далі. Запускаємо OBD-11. Тут заходимо в блок двигуна. І починаємо з того, що ми робимо безпечний доступ. Знімаємо блокування. 27971. Пароль вводимо. Так. Код входу прийнято. Тепер нам потрібно зайти в адаптацію. І тут знайти Bleeding of Coolant Circuit. Not active. Нам треба active. Добре. Затискаємо зелену клавішу. Адаптація прийнята. Тепер базові налаштування. І тут так само шукаємо Test Bleed Cooling Circuit. Тут нам необхідно просто натиснути зелену і потримати. Запускається тест. Будемо дивитися, як воно там все відбувається. Active, тобто запущено. Ну і тут, в принципі, ми і досі змінити нічого не можемо. Треба буде почекати, треба буде погазувати, поки прокачається ця вся система, підніметься температура. І потім автоматично тут буде натиснуто Finished. Ну, тобто це буде значити, що, в принципі, система прокачена. Ну, або якщо все добре, там вийшло повітря, ви бачите, що воно більше не виходить, газуєте, прогріли автомобіль, можна вручну зупинити, натиснувши Not Active, і заходимо знову в адаптацію, Bleeding of Coolant Circuit, і треба зробити Not Active, щоб у нас автомобіль постійно не ганяв з вімкненими помпами. Оп. Є, адаптація прийнята, тут надпис Not Active, все, ми цю процедуру завершили. Що ж, друзі, гадаю, тепер ви зрозуміли, що навіть за якихось скрутних обставин фінансових чи інших не працюють сервіси, чи вони далеко, ви навіть такі сучасні, свіжі автомобілі можете обслуговувати самостійно, міняти розхідники, скидувати сервіс і різні роботи інші, налаштовувати свої автомобілі, проводити, тобто це, ну, абсолютно
не складно, якщо у вас є, звісно ж, електронна діагностика, перевірена. Ви тепер бачили по інструкції, як це можна робити на автомобілях групи VAG, Audi, Skoda, Seat, Volkswagen автомобілі, платформа MQB. Отак воно все працює, тобто, в принципі, універсальна інструкція аж на цілих 4 бренди. Якщо відео вам сподобалось, натисніть вподобайку. Свої думки, коментарі, якісь додаткові функції, які можна робити подібним обладнанням, можете написати внизу під відео. Я думаю, людям буде цікаво, де придбати діагностичне обладнання. Знову ж таки, шукайте внизу в блоці опису і в коментарях я закріплю. І не забудьте підписатись на канал, якщо нещодавно сюди потрапили або давно вже дивитесь відео і ще й досі не підписались. До нових зустрічей!